Соціалізація героїв, що пройшли війну, зараз один із головних викликів для країни. На нього відреагував Український ветеранський фонд і започаткував програму «Варто». Мова про надання коштів на початок власної справи. Як може допомогти держава? Про все на прикладі ветеранського бізнесу на Вінниччині розповість Єлизавета Яковлева. Глянувши на це підвальне приміщення, не одразу можна здогадатися, що тут відкриється реабілітаційний центр для ветеранів. Директор у 2015-2016 роках і сам був у зоні АТО. У мене були хвороби, пов'язані з проходженням служби, і, відповідно, тема якісної реабілітації була для мене актуальна. Ми для своєї команди однодумців зрозуміли, що тою системою державних закладів не справляться дуже багато. До майбутнього центру вже завозять техніку. Головна проблема, з якою допомагають бійцям – так звані фантомні болі після ампутацій. Позбутися їх можуть допомогти окуляри доповненої реальності. Такий метод вже випробував на собі Михайло. У бою під Бахмутом чоловік втратив праву ногу і пошкодив руку. Каже, спочатку болі були такими сильними, що складно було навіть підвестися з ліжка. Те, що було до початку лікування і зараз, це дві великі різниці. Я навіть раніше не міг у туалет сходити. Такий сильний біль був. Зараз я можу ходити, гратися з дитиною, стрибати. Все набагато простіше. Ще трохи болить і турбує рука, але фантомів я вже майже позбувся. Реабілітаційний центр зможе прийняти по 15-20 пацієнтів щодня. Кошти на нього дали з ветеранського фонду. Зібрати решту допомогли небайдужі українці і міжнародні донори. Святослав планує, аби тут ветерану допомагали не лише оговтатися від травм, а й шукати роботу та отримувати психологічну допомогу. Бути корисним для фронту після поранення та ампутації вирішив В'ячеслав. Раніше він був помічником кулеметника, а тепер виготовляє дрони. Я вже після поранення, ще в лікарні, ще на другий день, я вже думаю, чим я буду займатися. Одразу перше в мене таке питання, бо мені не хватало яких саперних лопаток, коли я був на позиціях. Я думав, буду виробляти саперні лопатки. А так вийшло так, що натрапив на тему дронів, почав їх вивчати. Мінімальна вартість дрона десь від 12-500 гривень, який несе подарунки десь вагою 1,5 кілограма. І хоча замість правої руки в нього тепер металевий протез, колишній військовий вправно користується паяльником і філігранно з'єднує різні деталі. Дрони виготовляє і розвідувальні, і бойові. Цивільні подарунки, за призначенням, вагою 1,5 кілограму, цукерочки такі різні. За спеціальною програмою «Варто» вже отримали позитивну відповідь, а відтак і кошти на розвиток бізнесу 400 ветеранів-підприємців. В Українському ветеранському фонді наголошують, це лише початок. Єлизавета Яковлева, Василь Дендін, Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».